Вітаю вас на нашому каналі. Поки Влад Збаранський готує нашу майстерню, а Олег Доценко традиційно дрімає за камерою, я хочу нагадати вам, що в минулому випуску ми згадували про проблеми, які бувають у Бенері Супернова. І, власне кажучи, однією з найосновніших проблем є деформація цівки та ствольної коробки рушниці. І в цьому відео ми хочемо вам показати, яким чином можна усунути ці проблеми та запобігти виникненню їх у майбутньому. Отже, дивіться це відео. Першою ознакою деформації цівки є затирання її о ствольну коробку. Це зменшує швидкість стрільби та заважає прицілюванню. Переконатися в тому, що це є саме деформація цівки, можна, замірявши ствольну коробку в місцях передніх виступів та порівняти з внутрішньою частиною цівки. Зазвичай цівка деформується всередину, у місцях контакту з долонями. Ви можете побачити різницю між новою цівкою та деформованою. Спочатку добре прогріваємо цівку за допомогою термофену. Не тримайте термофен занадто близько, щоб не розплавити пластик. Далі нам знадобиться звичайний м'яч для великого тенісу. Встановлюємо його у місце деформації та запресовуємо всередину за допомогою струбцини. В процесі встановлення, можливо, доведеться декілька разів поправляти струбцину, щоб вона знаходилася по осі цівки. Після того, як тенісний м'ячик дійшов до нижньої точки цівки, продовжуємо прогрівання термофеном. Рівномірно прогрівши цівку приблизно до температури 80 градусів, залишаємо її до повного охолодження. Після охолодження знімаємо струбцину, витягаємо м'ячик та перевіряємо результат. Сподіваємося, це відео було для вас корисним та допоможе уникнути проблем з цівкою на майбутнє. А в наступному відео ми покажемо вам, яким чином усунути проблеми зі ствольною коробкою. Там трохи складніше, ніж цівкою, але так само не є чимось надзвичайним та важким. Тому підпишіться, щоб його не пропустити. Дякую, до побачення.